Ажіотажу поки що немає, тож консультанти магазину «Дім садівника» можуть присвятити більше часу кожному відвідувачу. Купуючи насіння, ґрунтосуміш для розсади, а також різноманітні стимулятори росту і укорінювачі, актуальним залишається питання, як все ж таки виростити гарний врожай, зважаючи на те, що значних втрат завдають спочатку весняні заморозки, потім посуха. Самый простой доступный способ защитить садовые культуры от неблагоприятных погодных условий – это специально для таких целей разработанные препараты. В нашем магазине их большой выбор. Один из них – эффективный биопрепарат Mars-L. Цей препарат привабливий не тільки як результативний захисник від стресу, але й як потужний стимулятор росту і розвитку рослин. Він має яскраво виражену знеражувальну дію. Mars-L – чудовий прилипач. Застосовуючи його в бакових сумішах з будь-якими препаратами, легко проникає в клітини. І як паровозик тягне за собою всі компоненти, що знаходяться у баковій суміші. Имея в своем составе два вида полимеров, один из которых легко проникает через клеточную мембрану растения и повышает плотность клеточного сока, а другой образовывает воздухопроницаемую пленку на поверхности растения. Таким образом, Mars-L препятствует образованию кристаллов льда, которые разрывают клетки и приводят к гибели растения во время заморозков. Якщо ви обробите Марсом L насіння, то сміливо можете проводити ранній посів культур. Полімерна плівка збереже насіння від загибелі у холодному, сухому і напіввологому ґрунті до 60 днів. Тому що полімер при температурі нижче 8 градусів твердне, і тільки збіг двох чинників – температури і вологи – дозволить перейти полімерам у гелевидний стан. Тож насіння дружно почне проростати, причому в найсприятливіший момент. Особенно хотелось бы обратить внимание действия препарата на винограднике. Mars-L способен спасти будущий урожай, если за 1-2 дня до заморозков опрыскать кусты раствором 30 мл препарата на 10 литров воды. У ранньовесняний період садівники фактично не випускають з рук сікатор, ножівку, сучкоріз, ножі для щеплення. Інструмент має бути надійним і добре заточеним. Якщо ваш відпрацював свій ресурс, консультанти магазину «Дім садівника» радять звернути увагу на асортимент торгівельної марки «Брадас». В нашем магазине представлен большой выбор секаторов. Новинка 2020 года, который полюбился нашим покупателям, это секатор фирмы Bradus для обрезок веток. Секатор имеет фиксатор-предохранитель. Лезвие выполнено с японской инструментальной стали СК5 с защитным покрытием, который характеризует своей прочностью. Такий секатор чудово впорається із підрізуванням стебел квітів, тонкий гілок діаметром до 25 мм. Ручки ергономічної форми з литого алюмінію мають декоративне або гумове покриття. Секатор удобен и легок в использовании. Самое главное, он не выскальзывает из рук. Пружина сжатия с амортизатором. Блокировка снимается автоматически при сжатии рук. Для легкого обрізування більш товстих гілок краще скористатися сучкорізом. Гострий ніж допоможе без зусиль зрізати гілки до 50 мм. До слова, сучкорізи торгівельної марки Bradus з редуктором та ковадлом. Такі конструктивні особливості дозволяють робити менш травмуючий для дерева зріз. Чудової якості і грабельки, лопатки, сапочки, ручні оприскувачі цього європейського бренду, а також системи поливу та зрошення. Поки сезон активного садівництва не розпочався, є час якнайкраще до нього підготуватися. Двері дому садівника відчинені.